Сполучені Штати Америки спрямують до Польщі 79 бронемашин класу МАТВ, і це буде безкоштовна передача, повідомляє портал Польська збірожна з посиланням на Агентство озброєнь Польщі. Очікується, що ці бронемашини прибудуть до країни в середині січня. Контракт на постачання машин Ашкаш МАТВ був укладений між урядами Республіки Польща та США 31 липня 2023 року і здійснюється в рамках американської програми Access Defense Articles. Згідно з програмою ІДЕ, Вашингтон надає своїм союзникам можливість безоплатно або за зниженою ціною отримати надлишкову військову техніку чи обладнання зі складів армії США у цьому випадку Польща не буде оплачувати бронемашини класу МРАП, а лише витрати на їх транспортування з Сполучених Штатів. В жовтні 2023 року транспортні засоби були ретельно перевірені на американському армійському складі Red River у Техасі. Польські спеціалісти обрали 79 бронемашин, які були в найкращому технічному стані та не вимагали капіталовкладень та ремонту. Наразі невідомо, які підрозділи польського війська отримують цю американську техніку, але ймовірно, що бронемашини будуть використовуватися спецпризначенцями або сухопутними військами. Спецпризначенці Польщі вже експлуатують американські бронеавтомобілі МАТВ, які надійшли до країни на початку 2015 року. Ашкаш МАТВ – це броньований автомобіль із колісною формулою 4 на 4 класу МРАП, що активно використовується армією США та іншими країнами. Вага машини становить 11,3 тонни. Довжина понад 6,2 метри. Ширина близько 2,5 метри, а висота 2,6 метри. Екіпаж складається з п'яти осіб, водія, командира і трьох бійців. Один із них відповідає за управління зброєю, розміщеною на даху бронемашини. Це може бути кулеметна поворотна турель, яку можна обладнати кулеметом калібру 7,62 мм, гранатометом калібру 80 мм або великокаліберним кулеметом Браунен М2 калібру 12,7 мм. Також бронемашина може бути оснащена дистанційно керованим бойовим модулем. За кабіною машини розташовано вантажний відсік для перевезення військового обладнання. Машина має веподібну форму днища, а в салоні встановлені спеціальні сидіння, які забезпечують амортизацію, що захищає екіпаж від удару вибухової хвилі. Бронемашина може розвивати швидкість до 105 км за годину на автотрасі.